Дорогі мої співвітчизники, я дуже радий вас зустріти і вести свою трансляцію на даний момент. Я зараз їду у Рівно на свій полігон. І по дорозі я в Тернополі я зустрів своїх друзів. Ну, як друзів? Вони мої знайомі, я тільки що познайомився з хлопцями. Я не знаю, звідки вони, але я думаю, що зараз за допомогою англійської мови, правда, вона у мене не така досконала, але я спробую завести з ними діалог. Так, я покажу. Так. What your is name? My name is Michael. This is Michael. Біля нього стоїть його друг. Я зараз так само спитаю, як його звати. Okay. What is your name? My name is Peter. Your name His name is Peter. My dear friend, okay. I am glad met you here in this great town, Тернополь. Yes. Where do you learn? We are in economic university. The National Economic University. Oh. These boys learn in economic university. Ці хлопці вчаться в економічному університеті. Майкл і Пітер. Я в перший раз, ну не перший раз, але можна сказати, що на таку відверту розмову ці хлопці пішли зі мною перший раз, що в мене були знайомі, які розмовляли на англійській мові. Окей. Я відчуваю, що от вони розуміють те, що я говорю на українській мові. І це дуже приємно, що вони знають нашу мову. Так само мені би хотілося знати ту мову, на якій розмовляють вони. Можливо, англійську, вони не англічані. Where do you born and where you live? Okay. I live in the hostel. Where? Yeah, in this I also live in the hostel. In apartment. And I'm from Zimbabwe. Zimbabwe. Хлопці із Зімбабве. Але дивіться, як вони нормально розуміють англійську, і засобом англійської мови ми можемо зрозуміти одне одного. I very happy. Glad met you here. Don't worry. I want to help пригостити вас. Просто I understand you that you must go to lessons. Yes? Yes. Хлопці йдуть на уроки, дуже приємно було з ними поспілкуватись. Я думаю, що це відео я кину так само в YouTube, як я кидав, і на сторінки контактів. Ну, ще раз, я не знаю, О, ми якраз попали всі разом в об'єктив камери. Mm-hmm. Так, і всім помахаємо. Ви побачите. Hello, my dear friend and native friend. We are glad to meet you. To meet you. Yeah, thanks. Goodbye. Goodbye.